Почалась війна. І так як подивилися по телевізору, що вже в Києві. Ну ми тут з другом що дзвонилися. Рішили, їдемо, сіли в машину і поїхали. За 15 хвилин тримали автомат в руках. От і все, вся історія. На другий день. Та тут якось досвід сам набувається. Чим? Служимо, контролюємо, пильнуємо. Поставили таку задачу. Треба побудувати бліндаж. Ну, але бліндаж мав, як бути, як поставили задачу, що він мав бути в землі. Ну, ми якось старалися, видумували, придумали. Ну, а що придумали, то придумали. В землю влізти неможливо, пів метра – це максимум. Далі вода. Ну, таким способом ми зробили його в землі. Ми старалися зробити так, щоб він був якийсь надійний. Якщо вдруг щось прилетить, щоб він не розвалився. Ну, якось так. Як, що ви думали, те робили? Тож не то, що я один. Ми всі якось разом і будували його разом. Кожен висловлював свою думку. І потім приходили разом спільного рішення. І так ми його і будували. І вже закінчиться війна, ну, виграємо війну. Ну, то тоді ми так... Собі в ліс, як піду на полювання, ми ще собі такого построїмо. Мисливський будинок. Ми навіть як десь-небудь відлучимося, там, то потім йдемо, і ми так і говоримо, куди йдемо? Та йдемо вже додому. То наша вже теж так само вдома. Куди? Додому. Ну, а споруди які? Як облаштовуємося? Ну, я ж рахую, що кожна людина якось стремиться до ліпшого, облаштовує свій благоустрій. Ну, і ми так само стараємося. Ну, бо хоче жити як людина, ну, поки є можливість така. Ну, завтра, якщо будемо в окопах, то будемо вже як звірі будемо. Ну, але поки є можливість, то облаштовуємося. Ну, звісно, як я кажу, що стримуємося до ліпшого, і хоче ліпше і пожити якось, і спати, і в теплі. Завершення війни, мабуть, тут ніхто не чекає. Тут всі ж чекають перемоги.